Опалювальний сезон у Тернополі триває, а тепловики та чиновники підсумки вже підбивають. Тішаться роботою індивідуальних теплових пунктів у школах та дитячих садках міста. У 2012 році починали з 5 таких пунктів. На них і порахували, що вигідно. На прикладі 5 ТП ми вирахували, що за сезон роботи вони дали економію споживання по закладах освіти. По 5 закладах освіти в межах 143 тисячі гривень з економії споживання тепла. Зате перевитрати електроенергії були в межах 15 тисяч гривень, тобто ефект зрозумілий, приблизно 130 тисяч гривень на лише на 5 закладів. Добру справу поширили на решту навчальних закладів, тому нині у них 79 індивідуальних теплових пунктів. Їх обладнали ще торік. У січні налагоджували роботу, а в лютому та березні знову рахували витрати на опалення. За 2 місяці, кажуть, економія склала 740 тисяч гривень. При таких справах за опалювальний сезон зможуть економити близько 3 мільйонів гривень. Гроші, які заощадить кожен навчальний заклад, у нього ж і залишаться. На інші види теплозбереження, як от капітальний ремонт даху, заміну вікон, дверей чи утеплення приміщень. Загальна вартість проекту 9 мільйонів гривень, з них 3 мільйони гривень були проплачені як перший внесок, решта сума коштів розбивається на 3 роки на умовах лізингу. Враховуючи результати роботи за перший сезон, ми маємо впевненість в тому, що ми зможемо виконати дану програму і протягом 3 років завершити повний розрахунок із врахуванням лізингових платежів. Перший проєкт був реалізований в Києві, там 1300 громадських будівель було реалізований такий проєкт, більш широкий, з деяким утепленням вікон, починаючи, я можу помилятися, але з 2003 по 2005 рік. І на основі даних його економії ми починали цю роботу. В Черкасах за рахунок коштів Європейського банку здійснюється такий проєкт для 120 приблизно, теж можу помилятися, будівель житлових. Але у Львові досить широко це розвинуто. Система управління автоматизована. Індивідуальні теплові пункти тепловики контролюють в онлайн-режимі з диспетчерського пункту, а при потребі і керують ними. Невдовзі такі пункти встановлять і біля житлових будинків Тернополя. Це передбачено проєктом на основі співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку.